Таке офігенне графіті. Бачимо на вулиці Юрія Клена у Вінниці. Тут, коротше, і скора за Бога, і пожарка за Бога. Мільйон гривень ангелів у Вінниці є. Мільйон сонців за Бога у 2020 році. Матір Божа є, Новомиргород, Кіровоград. І ангели дівушка Рада, 2010 рік. І тисяча мікроавтобусів, бронетранспортерів проти війни. Це взагалі капець, звісно. Не знаю, хто це малював, але це реально шедевр.